15 березня були проведені вибори для висунення кандидата, кандидатів на посаду директора коледжу шляхом таємного голосування. Список представників було затверджено директором коледжу. Оформлено протокол, результати таємного голосування. Недопад Лесі Кіндратівна 16 за, це 36,4%. Прус Василь Вікторович 28 за, це 63,6%. Вчена рада повинна була включити в список для голосування на своєму засіданні вченої ради одного представника від коледжу. Чомусь було включено двох представників. Двох представників було включено. І в результаті виборів там вченої ради голосування таємного було обрано. Були такі результати. Недопад Леся Кіндратівна 33 голоси, Прус Василь Вікторович 13 голосів і проти всіх 4. Ми є структурним підрозділом Львівського національного університету і ми на даний час не є юридичною особою. І згідно статті 43 там призначення директора коледжу і декана іде, призначається вченою радою, таємним голосуванням. Ніхто не мав проти спочатку, ні Лесі Кіндратівни, ні Пруса, нічого. В нас все було по закону. До тих пір, поки не знаємо, з чиєї ініціативи була забрана, волевиявлення трудового нашого вищого колегіального органу обирати кандидата або директора коледжу. На сьогоднішній день я не перший день працюю тут в колективі і знаю. І моє бачення як керівника об'єднання колективу і процвітання нашого коледжу як перспективного конкурентноспроможного закладу в Україні. 13 років пропрацювала заступником з виховної частини. Колектив не бачить в ній ту людину, яка згуртує. Який ви маєте на увазі колектив? Я рахую колектив. Це всі педагогічні працівники і непедагогічні працівники. Це є колектив Рожищенського коледжу. І нас є 97 чоловік.